Що стосується самого опалювального сезону, ну він досить був нормальний, тому що не було дуже низьких температур і не було перевантаження на наші мережі. І тому був тільки один дефект, великий дефект, з яким ми швидко справилися на протязі доби. Я хотів би подякувати містянам, подякувати миколаївцям. В нас найкраща статистика по Україні по сплаті за теплоносії. 80% на цей час, 82%. Що буде по кінцю травня місяця, тобто коли ми виставимо додаткові рахунки за квітень, ми тоді вже будемо чітко знати повну картину. Карантин розпочався на підприємстві під кінець опалювального сезону. Зараз з понеділка, ми взагалі одна третина працівників знаходилися в оплачуваних відпустках. І з понеділка ми йдемо на так званий простій. В цей час працівники будуть знаходитися вдома, а їм буде оплачуватись зараз дві третини заробітної плати. Це буде до закінчення карантину, до 24-го. Коли буде він закінчений або продовжений, ми будемо визначати, що будемо робити далі. Зараз буде працювати, тобто з понеділка буде працювати всього 130 працівників з 451-го. На міжопалювальний період запланована низка ремонтних та профілактичних робіт на тепломережах підприємства в місті. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.